Радянський рух чесно відправляв звернення до народних депутатів з приводу того, щоб вони надали копії або хоча б зміст своїх декларацій за минулий рік. Ми звертаємося більше до їхнього морального боку і просимо, щоб вони проявили свою добру волю і надали ці копії декларацій, показали, наскільки вони відкриті. Тим більше, що декларації мають оприлюднюватися у ЗМІ, і це є загальнодоступна інформація. Тобто, якщо депутат відкритий, готовий спілкуватися з людьми, з пресою, він буде готовий надати копії декларації. Зараз Конституційний суд дозволяє не подавати свої декларації. На твою думку, чи багато депутатів все-таки її подадуть? Мені здається, що це ж не справа, це ж не юридична справа. Ми можемо знайти дуже багато якихось, не знаю, умовностей, які дозволять народним депутатам взагалі нічого не робити, не ходити в Верховну Раду, не працювати, не давати ніяких декларацій і не голосувати, не приймати, не брати участь у засіданні Верховної Ради. А це просто, мені здається, таке більш моральне питання. Якщо депутат зобов'язаний бути прозорим, це його обов'язок, і він так вважає, то він буде публікувати ці свої декларації. Якщо він так не вважає, то ніяким рішенням суду ми його не зобов'яжемо, тому що він недоторканий.